Зараз нами проводиться інвентаризація всіх земель, території центральної частини міста, машинобудівний завод, там радіоприладний завод Богдана Шевченка, з точки зору виявлення от якраз вільних ділянок, які можуть піти для використання під бізнес. Для цього ми почали з чого? Відведення прибудинкових територій. Понятно, були дебати з цього приводу, але ну, з приводу того, що треба гроші для цього. Да? Ми запропонували, у нас більше 90 ОСББ в Смілі, для того, щоб всі ОСББ під свої будинки багатоквартирні оформляли, а будинки всього 385 приблизно багатоквартирних будинків. Земля оформлена тільки під 3-4 будинки, не більше. Тому це є задача оформити ці земельні ділянки. Ми запропонували ОСББ зробити це оформлення землі. Але грошей ніхто ж, ну, понятно, не хоче збирати, тому радою було прийнято рішення виділити кошти на інвентаризацію земель. І зараз якраз на території міста проводиться така інвентаризація. Ми збираємо і голів ОСББ, і мешканців будинків для того, щоб вони визначили, скільки землі їм треба для отримання свого будинку, для влаштування дитячих майданчиків, для відпочинку і таке інше. Вся інша земля, яку не, скажімо, не візьмуть собі ці багатоквартирні будинки, вона буде вільна від забудови, і міська рада вже буде нею розпоряджатися, скажімо, на свій розсуд для вже розвитку території нашого міста. Тому робота така йде зараз. А взагалі колись такі процеси проводились в Смілі, чи це ви вперше взагалі? Такі процеси не проводились. Ну, як правило, от, якщо глянути на карту міста, от приходить підприємець, каже, дайте мені десь земельну ділянку під магазин або під щось інше. Ви знаєте, що зараз всі будівництва визивають якусь, ну, незадоволення, спротив і незадоволення мешканців, тому що хтось починає щось будувати, мешканці претендують, що це наша прибудинкова територія, десь там самочинні гаражі стоять, десь ще якісь речі, але земля не оформлена. Для того, щоб розмежувати права власників багатоквартирних будинків, ми запропонували якраз таку схему. Будь ласка, всі беріть землю, скільки кому потрібно. Є нормативи, понятно, під кожен будинок рахується там по кількості мешканців, по кількості житлової площі, прилегла територія до будинку, але можна їм дати і більше. Ми даємо право головам ОСББ і взагалі мешканцям самим визначати. Якраз от зараз виявляється така тенденція, що центральна частина міста, от будинки, виявляють бажання чим побільше. Пропонує, вони беруть все. І в тому числі території, на яких стоять самочинні гаражі, тому що якщо вони розуміють, що зможуть заробляти. Вони на цьому можуть заробляти. От, і самочинні гаражі, вони можуть справляти якісь там уже внески, затвердити і отримувати від цього якийсь дохід. Тому центральна частина, от така тенденція, що багато будинків намагаються взяти якомога більше території до свого будинку. Територія радіоприладного заводу показала навпаки ситуацію, що люди не хочуть лишньої землі. Тротуарчики, доріжки нам трошки і все. Далі інше, навіть дитячі майданчики вилучаються там і інші території загального користування. Тобто думки усіх різні. Хтось хоче більше, хтось хоче менше, але ми даємо право вибору всім. Щоб потім не було ніяких нарікань, будь ласка, беріть, хто скільки захоче, хто скільки зможе і хто скільки зможе оплатити. Тому що платне, ну, це користування буде платним. От. Але таким чином ми виявимо вільні ділянки, у нас вже буде сформована карта. До речі, вже система ArcGIS, яку ми запустили, система геопросторових даних, вона дасть можливість уже в один клік, скажімо так, нажимаючи там на карту міста, на одну ділянку, побачити з підземних комунікацій, що там є, підземні комунікації, наземні, шар геодезії, земельних ресурсів, землекористування, вже облік і контроль за землями, містобудування, архітектура, там будуть теж шари, детальні плани, зонінги, генеральний план. Тобто це система, яка буде також доступна в публічному просторі. В певній. Коли це можна говорити? Щоб вона вже зараз наповнюється, ми вже її запустили, цю систему. Люди пройшли наші певні навчання. Це теж непроста робота, вона дуже, скажімо, така, ну, не швидка, тому що от в цю систему треба, там порядка 140 шарів може бути. Нам треба внести всі комунікації води. Нам треба внести всі електромережі, треба взяти в енергетиків цю інформацію, у газопостачання теж треба цю інформацію всю зліпити до кучі, водопостачання, каналізація, там, і, ну, скажімо, слаботочні мережі, мережі інтернет, там, зв'язку і таке інше. От. Тобто багато інформації, яку треба туди наповнювати. Це буде
Я допускаю, що це, можливо, навіть не один рік буде. От. Але це система, яка вже започаткована, вона дасть можливість, коли вона буде наповнена, чим більше наповнення, тим більше вона буде інформаційна, скажімо, для інвесторів навіть. Якщо ми вибираємо якусь земельну ділянку, вже буде видно з-під землі і до верха все, що там є. Навіть там передбачено і геодезія, і археологія, і містобудування, архітектура, генплан і все інше. Навіть і демографія, там, населення, ну, багато там цікавих речей. Це буде теж, я ж кажу, в публічному доступі в певній мірі, де наші мешканці теж можуть бути ознайомлені з тим, де ми живемо і що ми маємо. Цей процес інвентаризації землі, як швидко він може завершитися? Якими темпами ви просуваєте? Темпи, в принципі, дивіться, є договірні, проводяться певні процедури через систему Прозоро. Є фірми, які перемагають, хто переміг, наша задача дешевше, ефективніше і швидше. Основні договори зараз до нового року, вже певна частина роботи повинна бути проведена, але це теж тільки початок. Понятно, вона може зайняти і трошки більше часу, може і наступний рік однозначно вона захватиться робота. Тому що ми такі визначили поки що центральні райони, які насичені десь бізнес-об'єктами, які дадуть змогу наповнити місцевий бюджет, тому що зараз маса об'єктів не охвачена договорами навіть, тому що не сформовані земельні ділянки і ну, неможливо поки що виставити, скажімо, договори на право користування і, ну, і мати цю плату. Хоча зараз вже є, розробляються зміни в податковий кодекс, які передбачають вже фактичне користування. Якщо людина придбала якийсь об'єкт, має вже власності і фактично користується земельною ділянкою, незалежно від того, від багатьох нюансів, вже буде підстава для нарахування якоїсь плати за користування землею. Тому що багато зараз, ну, юридичних компаній, підприємств уходять від цього. Немає договору, земля не сформована, немає предмета позову, навіть суд подати, скажімо, немає ніяких підстав. Тому законодавці в цьому плані десь працюють, іде динаміка, і воно буде десь, ну, я думаю, найближчим часом наведений порядок. От. А для міста це теж важливо. Ми знову вертаємося до податків і зборів місцевих. От коли піднімаємо податки і збори, ну, понятно, є загальне незадоволення. Але якщо провести аналіз, то їх можна було б і не піднімати, ці податки місцеві. Якби платили масово всі 100% суб'єктів господарювання. У нас приблизно десь 50% просто люди займаються бізнесом неоформлених, половина взагалі нічого не платить в бюджет. Ну що, що таке податки? Податки – це такий соціальний договір громадянина і громади. Якщо я щось плачу в цю громаду, я щось маю право вимагати з неї. Тому що ми живемо фактично за рахунок податків тих, які платяться на території міста. От, і задача була б якраз ця робота, вона, інвентаризація полягає в тому, щоб масово вже зробити інвентаризацію земель, охопити масово всіх землекористувачів, це що стосується землі. Також по нерухомості теж ведеться робота наповнення реєстру. Ця якраз система геопросторових даних теж передбачає наповнення реєстру власників нерухомого майна. Теж там є багато недопрацювань і, ну, несплати податків. Тому такий комплекс робіт ведеться в різних напрямках з метою наповнення бюджету і ефективного використання цих земельних ділянок. Ну, а що стосується бізнесу, ми готові, скажімо, сприяти всім бізнесменам, і місцевим, і немісцевим, всі, хто хоче вкладати гроші в розвиток нашого міста. Навпаки, я думаю, це треба тільки підтримувати і допомагати людям це робити.